що вони говорять то, що скажуть їм люди, які платять їм гроші. Student Finance не забороняє отримувати Universal Credit. Для українців назвати це великим подарунком – це ще нічого не сказати. Безкоштовна освіта в Британії, 25 тисяч фунтів, вступ там без диплому. Можуть виключити з університету. Можуть виключити. Можливо, там люди не знають, думають, що це якась бурса, да? Навіть університети не топ-рівня, у вас немає безлімітних слотів. Довіряє, думає, що ти забереш її гроші. Якщо у вас віза закінчується за 2 роки, а курс ваш 4-річний, Чи обов'язково приховувати вищу освіту в Україні? Student Finance питається про вашу кваліфікацію в Великій Британії. Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо велике інтерв'ю про освіту в Британії, навколо якої розвелось просто безліч міфів, легенд, чуток. Про це говорять всі блогери. І сьогодні ми нарешті розберемося, як все працює насправді. У мене в гостях Макс, як я люблю казати, головний по освіті в Британії для українців, який допоміг вже сотням студентів стати студентами в Британії. Макс, привіт! Привіт всім! Вітаю вас на цьому великому інтерв'ю. Надіюсь, ви знайдете тут багато потрібної інформації для себе. І саме головне, саме очікуване для вас – це відповіді на всі запитання, які зараз турбують всіх українців, як залишитись в Британії, як вступити в вуз Великобританії, як отримати студентське фінансування і так далі, і так далі. Дуже багато всього цікавого. Я надіюсь, сьогодні дамо вам відповіді на ці всі запитання. Ну, по-перше, в мене таке питання. Ти ж сам студент, так? І навчаєшся, так? Чому Так. ти вирішив піти навчатись? Рішення в нас було спільне з моєю дружиною Анастасією, тому що ми буквально недавно приїхали в Великобританію. І для кар'єрного росту вам в будь-якому випадку потрібен диплом, потрібна кваліфікація. Щоб стати кимось, вам потрібно зробити щось. Єдиний варіант чогось добитися, з моєї точки зору, це, так як в принципі в будь-якій країні світу, це отримати кваліфікацію, спеціальність, тобто вищу освіту. Так як Велика Британія надає можливість станом на сьогодні для українців піти на навчання у вищий навчальний заклад Британії, тому ми вирішили цим скористатися і ні секунди про це не жаліємо. Взагалі, на яких правах українці тут навчаються, чому їм дали таку можливість, і чи є це розповсюджена практика у Європі, чи це лише в Британії? Британія після Брекситу не має нічого спільного абсолютно з Європою, як в сфері освіти, так в сфері міграції, так і в сфері робочого ринку. Абсолютно нічого спільного немає. Українцям по схемі Homes for Ukraine подарували статус Other Leave, Leave to Remain. Це, що всіх було написано вже в бірпі, які вже втратили свою дійсність, але, тим не менш, ці всі люди рахуються як Home Student Великобританії. Що мається на увазі під статусом Home Student? Багато хто розуміє, багато хто не розуміє, багато хто плутає. Home Student – це можливість отримувати фінансування на навчання від уряду Великої Британії. Тому що немає ні одного вищого навчального закладу, який безкоштовно надасть тобі курс. Тобто, в принципі, для українців назвати це великим подарунком – це ще нічого не сказати. Ну, насправді так, дуже цікаво, і я зараз навіть постійно, коли сиджу в інсті, бачу рекламу, типу безкоштовна освіта в Британії, 25 тисяч фунтів, вступ там без диплому і так далі. А давай поговоримо на цю тему. Розкажи, будь ласка, детальніше про студентське фінансування, як воно працює і чи дійсно вона безкоштовна? Курсів безкоштовних немає, є гранти. Можливо, ви можете виграти як additional грант, тобто ви можете отримати додаткове фінансування, яке не потрібно повертати. Все інше – це student loan. Коли ви бачите рекламу, коли ви слухаєте людей, які вам говорять 100% всі получають одинаково, і у вас є одна оця лавка, де всі ви будете сидіти, це не так абсолютно. Тобто кожен кейс, він індивідуальний. Тому це варто розуміти і ні в якому разі не вірити в ці самі банальні реклами, які ви можете там знайти в інтернеті, 100% 13 тисяч, 25 тисяч вони там дають, я стикаюся з цим багато в інтернеті, 25 тисяч ви маєте. Ніколи в житті ви не будете мати ніяких 25, там, 22 тисячі, тому що Student Finance заплатить 9 тисяч або 9250 фунтів вашому університету на протязі 1 року. І вам він дасть ваш maintenance loan, тобто ваше проживання, за яке він вам заплатить,
Також це буде поділено на 3 пейменти. Ні в якому разі ніхто вам не дасть одразу 13 тисяч і, будь ласка, розпоряджайся. Так не буде. Тому все буде залежати від вас не тільки на етапі, коли ви вступаєте. Від вас це буде залежати і надалі, коли ви будете робити відвідування в своєму університеті. Станом на зараз, які це умови повернення, тобто коли людина повертає і скільки вона має повертати, і від чого це залежить? Формально, станом на зараз, вона для вас буде безкоштовна, тому що ви з свого карману не будете платити абсолютно нічого. Але потім, по закінченню, наприклад, 3-го курсу, ваші дані будуть автоматично передаватися в податкову, в HMRC, і податкова вам буде вираховувати в зв'язку з вашим доходом, скільки ви заробили на протязі року, скільки ви повинні виплачувати і чи повинні ви виплачувати взагалі. Ви будете повертати тільки після 25 тисяч фунтів, тобто якщо ваша заробітня плата після вирахування всіх ваших витрат становить 25 тисяч фунтів, ви нічого не повертаєте абсолютно. Якщо ви перевищили цей поріг в розмірі 25 тисяч фунтів, ви будете повертати 9% від суми, яка перевищила цей поріг. Тобто, щоб було вам легше рахувати, візьмемо не 9, а 10%, щоб було простіше всім, і ви заробили 30. Тобто 30 – це я маю на увазі чистими після врахування витрат. У вас 5 тисяч після порогу, від яких 10% – це 500 фунтів, і ви маєте 12 місяців на протязі року, ви можете це повернути там різними пейментами, можете це повернути за один пеймент, байдуже, як вам буде зручно. Нічого вам не потрібно додатково заповнювати при поверненні, вам не потрібно оформлювати це якось. До вас самі звернуться з HMRC. Тобто вони будуть бачити, що у вас є студент-лоан, вони будуть бачити ваш дохід, і коли вони це все складають разом, вони самі до вас звертаються, вони вам присилають розрахунок, тобто ваш дохід, ваші витрати, ваш поріг, ваше перевищення, ваш відсоток і ваше повернення. Тобто, знову ж таки, повертаємося до самого фундаменту, повертаємося до Gov.uk, де це все є написано, де всюди є екзампли у вигляді таблиць, тобто ви це все можете побачити під кожен рівень заробітної плати, скільки потрібно буде повертати, і також є приклади, де не потрібно повертати взагалі. Чи можуть відмовити у позиці? Ну, так ти сказав, що 99% українців отримують, да, там, чи є кейси, коли відмовляли у позиці? Ні, немає. Якщо бути чесним, для українців немає. Всі, хто under Ukrainian Scheme, немає. Дуже цікава тема, я не знаю, можливо, у вас є це запитання, можливо, ми дійдемо до цього, на рахунок дипломів в Україні, на рахунок попередньої кваліфікації. Не переживайте, також нікому не відмовляють. Тобто навіть якщо вона є, все одно можна отримати студент. 100%. Супер. Що взагалі дає освіта в Британії? Тобто, коли ти отримуєш диплом, що ти можеш з ним зробити? Все залежить абсолютно від кожного. Ви можете отримати диплом і покласти його просто в комод, і нічим він вам не допоможе. Чи це факт? Факт. Все буде залежати від ваших скілів, все буде залежати від ваших можливостей, все буде залежати від вашого голоду, напевно, на ринку праці. Тобто ніколи диплом вас не витягне просто за те, що ви – це ви. У вас повинен бути декілька складових, одною з яких буде диплом. Якщо ви просто йдете за дипломом, він вам нічого не дасть, 100%. В університетах, в принципі, яких є по Британії, середнього рівня візьмемо. Я не буду казати, що це самі погані університети, це не самі хороші, це хороший середняк. Середняк для всіх доступний. Саме головне, що він реальний для вступу людей, які, в принципі, мають базові знання англійської або базові знання любого предмету, який вони хочуть вивчати в майбутньому. Це саме головне розуміти. Є для людей, починаючих, наприклад, foundation курси, є Certificate in Higher Education, і є безпосередньо сам 3-річний бакалаврат, коли ви не йдете на річний курс, ви йдете вже на 3-річний курс. Але в майбутньому диплом без ваших навичок і без вашого, напевно, заохочення доказати в першу чергу самому собі, що цей диплом у вас не просто так, він вам нічого не дасть. Амбіційні люди, їм це потрібно, вони цього хочуть, тому що диплом вам відкриє дуже багато дверей. Чи ви в них зайдете? Не факт, це залежить від вас. Але чи у вас буде змога постукати в них, 100% дипломом цю можливість дасть. Незалежно яка спеціальність, незалежно в якій країні світу, тому що британська освіта признається абсолютно в цілому світі. Тому вибір і рішення завжди за тією людиною, яка буде цей диплом отримувати. Давай тоді розберемо на конкретних кейсах. От, наприклад, я знаю, що багато українців, наприклад, працюють або там в готельному бізнесі, або на будівництві. Так? Чисто теоретично, якщо людина амбіційна, що їм може дати диплом на будівництві, і що б вони не могли отримати, якщо у них немає цього диплому?
Дуже багато маю спільного з будівництвом в минулому. Дуже багато маю хороших знайомих і хороших людей, які працюють в сфері будівництва. Це дуже хороша галузь і дуже прибуткова в Великій Британії. Є люди, які зупиняються в плані кар'єрного росту, тому що людей влаштовує як є. І є люди, які в принципі хочуть рости до project менеджмента, люди, які хочуть працювати в архітектурі, люди, які хочуть створювати свої компанії. Для цього, в принципі, вам потрібен диплом як друга опція. Тобто завжди це все буде залежати від ваших навичок, чи ви зможете туди піти, чи ви не зможете туди піти. Якщо ви знаєте цю професію, якщо ви можете керувати, допустимо, людьми, компанією, якщо ви можете саме в констракшені брати об'єкти, працювати з ними, це бухгалтерський облік, це бізнес-менеджмент, це управління людьми, це домовленості з контракторами, передомовленості з субконтракторами, це клейми з іншими компаніями, це виплати вашим працівникам. Це дуже-дуже велика структура, яку вам потрібно якось буде менеджити. 100% у вас буде команда, у вас будуть люди, які будуть працювати з вами. Чи ваш диплом вам тут поможе? Залежить від вас. Чи це круто для того, щоб піднятись по кар'єрній клітці? 100%. Чи може бути таке, що людині відмовлять у якійсь позиції через те, що в неї немає диплому? 90% що вам відмовлять. Це пов'язано з конкуренцією на ринку. Тому що люди, які здобувають певну спеціальність, тобто вони мають бекграунд, вони з собою мають цей досвід, який вони приносять з певного університету, з певної практики. Є дуже багато, давай я назву тобі так, є дуже багато дураків з дипломами, і є дуже багато мудрих людей без дипломів. Тому, знову ж таки, все зводиться до одного. Я не буду нікому розказувати, що 100% ви отримаєте диплом і ви почнете жити у Вестмінстері. Ні. Я не буду говорити вам, що ви отримаєте диплом і завтра ви будете працювати на Canary Wharf в Barclays офісі. Також ні. Хоча, чи це можливо? Це можливо. Тому що зараз для вас це неможливо. Зараз для вас там двері 100% закриті, тому що ви не маєте цієї кваліфікації. Це один з факторів, який вам відкриє там двері. Якщо ви зберете всі фактори, які вам потрібні: диплом, експірієнс, навички, домовленості, хороша англійська мова, дуже-дуже важливий варіант – знайомства. Тому що тут, повірте, є дуже багато спільного, так як і в інших країнах, так як і в Україні. Повірте, знайомства вам можуть допомогти в деякій мірі більше. Але потім, на наступному етапі, вам вже знадобиться диплом. І дуже важливо розуміти самого себе. Тобто ці люди повинні знати, що якщо я віддаю 3 роки, наприклад, навчання, 3 роки курсу діджитал-маркетингу, я буду працювати в діджитал-маркетингу з низів. Вам все рівно прийдеться підніматися от по цьому кар'єрному цим ліфтом з самого низу. Тому що вже є люди, які вже працюють в компаніях, в яких вже більший експірієнс, в яких, можливо, краща освіта, в яких, можливо, кращі навички, ніж у вас. Тому вам завжди потрібно удосконалюватися. Після цього диплому ваше навчання не закінчується. Ви будете удосконалюватись з практикою, ви можете удосконалюватись на топ-ап-курсах, ви можете вступити на магістратуру. Тобто це все рівно, in continue, в майбутньому ви маєте куди рости. Знову ж таки, все буде залежати від того, куди ви хочете дійти і яка у вас взагалі ваша конкретна ціль. Ну, якщо так, то я хочу просто трішечки підсумувати, що диплом, він вам по факту не дає відразу всі можливості. Але суть в тому, що якщо у вас немає цього диплому, то у вас навіть немає цієї можливості. Тобто для того, щоб щось отримати, ви маєте мати цей диплом і додатково ще плюс 10 різних факторів. Ось, але без нього, ну, як любив казати мій тато, без папірця ви какашка. З цим ми трішки розібрались. Зараз я би хотіла поговорити саме про вступ, як відбувається процес вступу і що для цього потрібно. І взагалі, напевно, перед цим я би хотіла поговорити про те, чи обов'язково людям іти до агенції, так, щоб вступити, чи вона може це зробити самостійно. На будь-який бакалаврат в Великій Британії ви можете подаватися як самі напряму, наприклад, в університет після Open Day і напряму на портал, тобто без людей, будь-кого, хто дасть вам супорт. Так само ви маєте можливість звернутися до людей, до агенцій, які можуть вам допомогти в процесі вступу. Це люди, які надають вам супорт на момент, коли ви вступаєте. Що в це входить? Збір всіх правильних документів, вчасна подача вашої аплікації на портал відповідного університету, підготування до інтерв'ю, забронювання самого інтерв'ю,
І вся ця історія, вона може тривати місяць, можливо, 2, залежно який це університет, залежно наскільки людина готова, залежно з якої точки ми починаємо з вами. Вступ відбувається в дуже велику кількість університетів Великої Британії. Вступ відбувається 3 рази на рік. Він проходить вступне вікно. Це лютий, червень і вересень. Тобто ви маєте можливість вступити 3 рази на рік. Все залежить знову ж таки від людей. Є люди, які мають на це час, є люди, які можуть самі сходити. Все дуже елементарно, якщо чесно. Якщо вже так бути відвертими з ними, з вами. Ви можете зайти на будь-який університет, який вас цікавить. Як його вибрати? До мене звертаються дуже багато людей, які проживають в якомусь певному районі, і вони знають, що тут є певний університет, навчальний заклад. Тобто вони базово знають, що от сюди вони би пішли навчатися, тому що це зручно добиратися, це зручно в плані фінансового, тобто ви не будете витрачати ні час, ні свої кошти там на переїзд десь кудись далеко. Чи можете ви це зробити? Так, звичайно. Вам не потрібно шукати агентство, яке конкретно співпрацює з цим університетом. Ви можете просто зайти на сайт, ознайомитися зі всією інформацією. І так як Велика Британія – це країна імейлів, ви можете з відкритою душою написати їм імейл, розказати, що вам потрібно, почуєте, що вони вам скажуть, які в них будуть плани, які в них будуть інструкції для того, щоб дати вам можливість вступити, і чи дадуть вони вам її взагалі. В певному університеті це все працює по-різному. Тобто, чи можна це зробити без агентства? 100%. Чи це буде тяжчий шлях? Знову ж таки, залежить від кожної людини. Ви повинні чітко поділити, що вам дасть компанія, коли ви будете вступати, і ви повинні чітко розуміти, з чим ви стикнетеся без неї. Тобто, дуже класний кейс – це порівняння. Якщо у вас є така можливість, якщо у вас є цей час, ви можете, наприклад, звернутися в компанію, ви можете знати всі інструкції, що вам надає компанія, на якому етапі компанія починає з вами співпрацювати, і коли компанія виходить з цього етапу. Також ви можете просто звернутися в університет, і ви вже будете знати, які інструкції вам потрібно виконати самому. Тобто ви цей шлях будете проходити абсолютно самі. Тому чи можливо? Так, можливо. Чи це реально? Так, реально. Є дуже багато людей, які користуються програмою UCAS, є дуже багато людей, які просто приходять, відвідують Open Day і получають офери, і вступають. Також це все є. І в університетах навіть де-не-де є департаменти Student Finance. Якщо ви не вступали з компанією, ви можете не переживати, ви весь абсолютно індакшн і всю допомогу ви можете знайти безпосередньо вже в університеті. Але вони вам нададуть її тоді, коли ви вже станете студентом цього університету. В компанії, коли ви робите це з компанією, коли ви проходите цей шлях з компанією, ви отримуєте його до цього. Тобто ви вже застраховані, ви вже знаєте, на якому етапі, з чим би ви не зіткнулися, у вас буде допомога. Тобто у вас будуть конкретні люди, які несуть відповідальність за кожен ваш крок. Тому що ці люди зацікавлені в тому, щоб ви стали студентом, і якщо ви звернулись до цих людей, то я думаю, ви зацікавлені в цьому не менше. З компанією ви маєте просто більше надійності. Компанія – це як ваша права рука, яка вам завжди буде допомагати, і яка вас буде тримати в цьому правильному руслі від моменту подачі документів до моменту отримання оффера, unconditional оффера, і до моменту оформлення вашого студентського фінансування. Все. Через UCAS ви будете це все проходити самі, ви будете стикатися самі, всі ваші факапи, все абсолютно, що буде, це все буде торкатися вас, і ви це будете вирішувати самі. Тобто у вас не буде ні менеджера, у вас не буде ні підготовчого менеджера, тобто людини, яка буде вас готувати, наприклад, до інтерв'ю, ви це все будете робити самостійно. Чи це реально? 100% реально. Чи в всіх університетах це одинаково? Абсолютно ні. Щоб бути чесними перед людьми, напевно, перед глядачами, які це дивляться, перед вами і перед самим собою також, це не топ-університети Великої Британії. Але потрібно розуміти, що люди, які вступають, вони також не знаходяться на топовому рівні англійської мови. Перше, що дуже важливо, вони не знаходяться на топовому рівні якоїсь конкретної спеціальності, куди вони вступають. Тому це все індивідуально. Чи варто пробувати? Однозначно варто, тому що люди, які зараз вже вступили, які вже являються студентами в Великій Британії, наприклад, на твоєму прикладі це можна взяти, на моєму також це можна взяти прикладі. Люди бачать тут перспективу. Давай трошки ще розкриємо процес вступу. Як взагалі покроково він відбувається, якщо вступати через агенцію? Відбувається процес вступу, в
принципі, елементарно для людей, які планують вступити. Все, що потрібно від людей, це документи ідентифікації, тобто це паспорт, 100% не просрочений український паспорт. Це шейр-код, тому що вже так як BRP вийшло, в принципі, з обороту, потрібен шейр-код. Саме головне right to study, тому що дуже багато людей його генерує на right to work і на щось інше. Нам потрібен саме right to study, тому що тільки цей шейр-код покаже університету вашу можливість, ваш дозвіл на навчання в Великій Британії. Proof of address і в принципі, більше з такого нічого. Попередня кваліфікація з України потрібна, залежно на який курс ви йдете. Чи потрібні переклади цих документів? Також все індивідуально, залежно на який курс ви йдете. Чи потрібно здавати IELTS для вступу? Ні. IELTS не є обов'язковим. Це дуже хороше питання. Він ніколи не буде зайвим для вас. Ніколи. Але, знову ж таки, все залежить від того, на який курс ви йдете. Тобто, зі 100% університетів, з якими співпрацюємо конкретно ми, і говорю я вам чисто свою суб'єктивну думку. Вони не вимагають. Він не заважає, але вони його не вимагають. Тобто він не must-have документ, який ви повинні подати. Ні IELTS, ні GCSE. Тобто, коли ви йдете на Foundation Year, це все проходить так, як в принципі, у всіх інших агенціях, так як, в принципі, і проходило раніше. Тобто вони не вимагали і не вимагають цього зараз. Якщо ви плануєте не втрачати, наприклад, рік на Foundation Year, і ви хочете зразу піти на цю конкретну спеціальність, можливо, на якомусь курсі вас його і попросять. Тобто Foundation – це такий як можливість піти повчитися для того, щоб не здавати іспит, якщо ви, наприклад, не можете його здати? У мене є дуже багато кейсів, де люди звертаються і хочуть, наприклад, конкретну спеціальність, наприклад, конкретний там бізнес-менеджмент перший рік, тобто зразу йти на 3-річний курс, тому що люди бачать в цьому перспективу саме в цьому 3-річному курсі. Їм не потрібен Foundation. Перший курс у вас вимоги вищі, ніж на Foundation. І від конкретної людини, візьмемо на прикладі конкретної людини, її не дозволяється вступити на перший курс, тому що вона не відповідає цим вимогам. В неї два варіанти: пропускати інтейк, підтягувати англійську мову, удосконалювати навички, все, що вимагає цей курс, пробуватись на наступний інтейк, або йти другим шляхом, вступати на Foundation Year як сходинка. І після Foundation Year, коли ви маєте диплом Level 3, підкреслюємо, диплом Level 3 в Британії, ви можете забути про абсолютно всю освіту, яка у вас була до цього. Базовим фундаментом вашим в Британії стане Level 3. Оце документ, який у вас має бути must-have. В чому плюс Foundation Year? Він елементарно простий. Тобто ви не будете заглиблюватись конкретно в якусь спеціальність. Перше. Наступне, він дає вам можливість після його закінчення вибрати абсолютно любу спеціальність, не прив'язану до спеціальності, яку ви закінчуєте станом на зараз. Ви можете змінити свій курс, ви можете змінити свій університет, ви можете змінити локацію. І, в принципі, так як багато людей мені задає запитання, чи можу я зупинитись взагалі? Так, можете. Який рівень англійської потрібен для навчання і чи можна вступити, якщо ти взагалі не знаєш англійську? Знову ж таки, з досвіду поділюсь вам і розкажу. У мене є люди, які дуже погано володіють англійською мовою. Якимось чином, і навіть розкажу вам яким. Коли вони звернулись до мене, тобто це був вересневий інтейк, це люди, які планували вступити на вересень. Ці люди не вступили, тому що ми від вересня до лютого ми їх готували. Вони готувалися разом з нашим департаментом по підготовці. Ці люди їх підготовлювали, і коли ці люди стали готові завдяки проходу цього курсу разом з нами, люди вступили на фебруарі. Люди, які знають англійську, не раз в людей буває людський фактор, фактор психології. Коли у вас є паніка, дуже багато університетів вимагає Duolingo-тест онлайн. Можливо, для когось це буде смішно, тому що багато хто користується додатком Duolingo. Нічого спільного з цим Duolingo воно не має. Там тест, який признало більше, ніж 5 тисяч університетів по цілому світу. Це дуже серйозний тест, де у вас є 4 головних критерії: це мовлення, читання, писання і слухання. І по всіх цих тестах, по всіх цих критеріях ви повинні зібрати середнє число, середній бал. Тобто, якщо у вас дуже хороший спікінг, але дуже поганий, наприклад, ліснінг, ви не пройдете. Тому що цей Duolingo-тест, він в принципі прирівнюється до IELTS. От хто там проходить курс IELTS там енну кількість часу, то ви цей Duolingo-тест просто здаєте, якщо ви його здали, він прирівнюється до IELTS.
Знову ж таки, чи можуть без англійської вступити прямо без англійської? Напевно, немає сенсу. Ну а що вони будуть в університеті робити? Є багато людей, які для цього і хочуть вступити, але цим людям потрібно вдавати самим собі належне, що в університеті англійську вас вчити не будуть. Тобто ви повинні вже прийти з базовою англійською. Навіть якщо вона не дуже-дуже хороша, це в плані, давайте так поставимо посерединці, це B1. Тобто з B1 ви спокійно йдете. А1, А2 тяжко, але знову ж таки все залежить від людини. Якщо ця людина буде занурюватись туди, якщо ця людина буде брати якісь додаткові курси, можливо, в репетитора, дивіться, це все дуже просто. Комусь потрібно на вивчення англійської 3 роки, а комусь потрібно 6 місяців з репетитором. Тобто я не можу вам гарантувати так, ні. Буває по-різному. Когось, наприклад, університет він дуже-дуже сильно піднімає. Тобто людина йде, в людини з'являється мотивація, в людини покращується фінансовий стан, тому що Maintenance Loan вас дуже гарно нарівнює. Вчіть англійську мову. Однозначно вона вам пригодиться не тільки для університету. Я був недавно побачив в інтернеті такий дуже хороший вислів. Якщо ви хочете побачити Францію, вчіть французьку мову. Якщо ви хочете побачити світ, вчіть англійську мову. Чи є в Англії, можливо, ти знаєш про це, якісь курси, там, наприклад, безкоштовні для українців, де їх готують і допомагають їм вивчити англійську мову? Звичайно, по програмі Homes for Ukrainians ви маєте можливість, проживаючи в своєму місцевому канцелі, ви можете звернутися до свого канцела, і канцел через Job Center вам може надати безкоштовні курси абсолютно. Це реально. Це є. Супер, супер. Теж багато людей цікавляться саме роботою під час навчання. Типу, і так само багато хто отримує Universal Credit і також цікавиться, як це повпливає під час того, як він стане студентом. Ну, давай почнемо з роботи. Чи можна працювати під час навчання? Це буде повний день, частковий день і так далі. Тобто, взагалі, чи є якісь обмеження по роботі? Обмежень по роботі немає ніяких. На запитання, чи можна працювати, моя відповідь завжди потрібно працювати. Student Finance не ставить вам ніякі обмеження у вашому ринку праці. Тобто ви як мали можливість працювати фултайм, то ви так і працюєте фултайм. 95% курсів – це 2 рази на тиждень по 4 години. Підкреслюю, 2 рази на тиждень по 4 години. Чи маєте ви можливість навіть овертайми робити? Байдуже, абсолютно. Student Finance – це ваш чистий дохід, який вам рахується без відсотків і без всякого податку, який може бути, наприклад, в Великій Британії. Тобто він просто зараховується вам, він tax-free. Тобто ви за нього нічого не повинні сплачувати. Тому відповідь на це ні Student Finance, ні HMRC не може вам покласти ніяку заборону на вашому ринку праці, що ви стаєте restricted, тобто ви маєте меншу кількість годин, абсолютно ні. Ви маєте всі можливості, які ви мали до цього. Тобто, якщо там конкретно брати на базі української схеми, у вас є work permitted, ви можете працювати full-time, і після того, коли ви стаєте студентом, у вас цей full-time work permitted так і залишається. На рахунок Universal Credit це дуже цікаве запитання. Student Finance не забороняє отримувати Universal Credit. Тепер перевертаємо це все дзеркально, і Universal Credit забороняє отримувати Student Finance. Connect? Connect. Дуже багато людей є, які пишуть, а я отримую і так, і так. Є таке, отримуєте. Чи довго це отримується, не знаю. Кожен кейс особистий і кожен кейс індивідуальний. І також в мене є кейси, коли люди отримують Universal Credit, коли люди стали студентами. Але люди розказують своєму джоб-коучу в джоб-центрі, яку процедуру вони пройшли, в якому фінансовому стані вони знаходяться, де вони знаходяться. Тобто це є дуже-дуже багато мілких складових. І вам потрібно звертатися до юридично грамотної людини, яка вам дасть на це відповідь. Не я не займаюся запитаннями Universal Credit. Це зовсім інші люди. Я вам можу надати консультацію по Student Finance. Тому, щоб бути чітким в цьому запитанні, ви маєте можливість отримувати Student Finance і Universal Credit? Так. Чи можуть заборонити це? Так. Індивідуальний кейс. Але просто звертайтеся в надійні джерела. Тобто, якщо у вас є 2 фактори, таких як Universal Credit і Student Finance, значить вам потрібно 2 людини.
людина, яка вам дасть консультацію по Student Finance, це одна сторона, і людина, яка вам закриє ваше запитання з вашим Universal Credit, це інша сторона, і в подальшому вони будуть взаємодіяти між собою. Тільки тоді ви получите цей бажаний і саме головне правильний результат. Можна зробити дуже багато дій, можна подати дуже багато клеймів. Так як люблять писати, всі бенефіти світу, їх також можна взяти. Хто вас страхує від того, що вам не прийдеться їх повертати? А в мене таке питання, наприклад, якщо там людина не впевнена, чи може вона отримувати, вона має звернутися до свого радника в джоб-центрі, правильно, і пояснити йому цю ситуацію. Чи вона має знайти якогось, не знаю, консультанта, юриста на стороні? Звичайно, звичайно. Я ж це тільки що я сказав. Вам не потрібен ніякий юрист і консультант, у вас є джоб-центр. Тобто, коли ви стикаєтесь, повторюю, з навчання Universal Credit, питання в цьому, у вас є агентство, яке відповідає за ваш Student Finance, у вас є джоб-центр, а саме в лиці джоб-коача людина, яка відповідає конкретно за ваш клейм, який ви зробили. Завжди моя порада всім цим людям, не тільки студентам, не тільки там абітурієнтам, взагалі. От в житті в мене є дуже багато людей, які звертаються там з деякими, з різними питаннями, і вони проживають не тільки на території Великобританії. Вам завжди потрібно знаходити компетентних людей. Повірте, це 75% успіху. Якщо ви знайдете компетентну людину в даній ситуації, в даному запитанні, вірогідність того, що ви отримаєте бажаний для вас результат, буде там в районі 80-90%. І зараз напевно, ображу всіх КПІшних блогерів. Це дуже варто, може хтось буде дивитися це інтерв'ю, не знаю. Оці всі люди, які розказують і вводять в оману, буду, може, трохи грубий, але ви темні, і ви робите з людей ще темніших. Проблема в тому, що люди не хочуть знаходити витік цієї інформації з першого джерела. Люди вірять вам. Коли ви цих людей вводите в оману, коли можна робити Universal Credit і можна так далі, або там дипломи з України признають, будь ласка, завжди посилайтеся на перевірені джерела. Тоді, можливо, навіть я почну вам вірити. Я по моєму приїзду в Великобританію, я теж був підписаний на дуже багатьох оцих людей, оцих блогерів. Скажу вам більше, ви можете навіть знайти в моїх там соціальних мережах рекламу в цих людей. І повірте мені, що вони говорять то, що скажуть їм люди, які платять їм гроші. Запам'ятайте собі це раз і не завжди. Вони не будуть говорити вам правду чи неправду. Ці люди будуть говорити вам те, що потрібно іншим людям. Ваш вибір, вірити в це чи не вірити. Чому я за це зачепив? Тому що дуже багато цих людей, вони не акредитовані в спеціальностях імміграційних офіцерів, вони не акредитовані юристи, не акредитовані моргідж-адвайзери. Точно так само, як я. Але я вам говорю свою думку, яку я черпаю з сайту Gov.uk. Не більше, не менше. Тобто, щоб перевірити мої слова, ви можете просто банально піти на сайт Gov.uk і перевірити. Ну що, ми з вами продовжуємо говорити про освіту. У мене тут ще залишилось багато питань до Макса. Якщо, наприклад, у вас погана англійська, і ви там не впевнені, що можете самі відразу вступити, наприклад, а ви хочете в якийсь рейтинговий заклад, то для вас класний варіант це, наприклад, піти на фондейшн і потім просто вже з цим дипломом Level 3 перевестись в якийсь університет, куди ви хочете, правильно? Як варіант, так, як варіант. Foundation Year чим дуже класний і крутий, ви маєте можливість зрозуміти. Ви маєте можливість зрозуміти графік, ви маєте можливість зрозуміти ком'юніті, з яким ви будете навчатись. Ви маєте можливість зрозуміти темп, який це буде. Тобто, якщо ви це співміщаєте з роботою, ви можете вже на першому році зрозуміти, що таке 2 рази на тиждень по 4 години. Тому це дуже класно для того, щоб зрозуміти, для того, щоб підтягнути свій рівень англійської, але, знову ж таки, все буде залежати від вас, що ви будете робити на цьому фондейшені. Чи ви зможете поміняти курс? Так, зможете. В якому випадку можна перервати навчання? Я маю на увазі, коли це можна зробити? Після фондейшну? Це можна зробити після фондейшена, і це можна робити після, в принципі, будь-якого курсу. Можливо, там вагітність, можливо, сімейні обставини. По-різному буває. І кожен університет приймає рішення індивідуально. Тобто, в зв'язку з зверненням там певного студента, після перегляду його обставин, які склалися, вони приймають рішення. Student Finance до цього нічого немає. Залежно, як відреагує ваш університет, залежно, який репорт ваш університет дасть вашому Student Finance. Тобто це все буде робитись всередині вашого навчального закладу.
Саме головне це все робити після закінчення. Тобто ні в якому разі, ні на першому курсі, ні на фондейшн, ні на будь-якому іншому курсі не переривати навчання в процесі. Тому що за вас порахується повна сума. Тобто Student Finance навіть не виплатить вашому університету повну суму за вас і не виплатить повний maintenance loan в повній сумі вам, але HMRC вам буде рахувати як повну суму. Тобто ви вже не зможете взяти ще раз по факту Student Finance на те, щоб продовжити навчання, якщо ви перервали на Не цей зможете. самий рік? Ви повинні будете довчиватися, наприклад, той самий Foundation рік за свій кошт. А ще, до речі, таке питання, теж студенти часто цікавляться, типу, от якщо, наприклад, хочу піти лише на 1 рік вчитися, да, але що мені треба брати Student Finance на 4 роки, типу, як працює ця система? Детальніше. Окей. Якщо йти з переглядом на 1 рік, є дуже класні курси, вони називаються Certificate in Higher Education. Тобто ви йдете на 1 рік, але ви отримуєте не level 3, так як після Foundation, ви маєте змогу отримати level 4 відразу. Student Finance, на який би ви курс не йшли, програма, вона взагалі, в принципі, передбачена від уряду на отримання вами повної вищої освіти. Тобто це 4 роки плюс магістратура. Тільки магістратура не включає в себе maintenance loan. Тобто вона вам покриє тільки tuition fee. На рахунок вашого фінансування, навіть якщо ви вступили на повний 3-річний курс, тобто він у вас in continue 3 роки, ви отримали unconditional offer на 3 роки, у вас все абсолютно 3-річне, але ви будете подаватися на фінансування кожного року, тому що Student Finance перед тим, як виплатити вам кошти, він буде зв'язуватись з вашим університетом, вони будуть переглядати ваш попередній курс, чи ви його закінчили, вони будуть переглядати вашу спроможність надати вам ці кошти, чи ви підходите кожного року під цю можливість. І так це потрібно робити кожного року, незалежно на якому курсі ви вчитеся. І правильно я розумію, що кожного року ця сума може переглядатись. Типу, десь ви, наприклад, живете з батьками, а потім ви вже від них з'їхали, і тому у вас можуть бути різні суми на виплату. Я вам скажу навіть більше. В зв'язку з інфляцією і переіндексацією сум, які зараз відбуваються в Великій Британії, Student Finance, якщо взяти на перевагу минулий рік і теперішній рік, Student Finance в середньому виплати виросли на 500-700 фунтів по Великій Британії. Тобто це вже інша сума, тобто ви вже не отримуєте таку суму, як ви отримували того року. Також залежить від локації вашого університету, залежить від ваших персональних даних, проживаєте ви з батьками, не проживаєте і так далі. Тобто це в кожного індивідуальний кейс, але кожен може отримати, навіть проживаючи з батьками, є спеціальні форми. Student Finance від вас буде вимагати форми, від ваших батьків, від вас в тому числі, де ви будете вказувати дохід своїх батьків і де ви будете доказувати свою фінансову незалежність від них. Тобто, якщо побудувати питання, чи можете ви проживати з батьками і отримувати повну суму Student Finance, так можете. Далі я би хотіла поговорити ще детальніше про саме процес навчання. Так, то про процес вступу ми зрозуміли. Про кількість занять на тиждень, ну, індивідуально, але загалом це 2 дні на тиждень. От таке цікаве питання, чи можна не відвідувати заняття, а просто приходити на іспити? Ні. Дуже коротке питання, ні, навіть не маю що додати. Що буде, якщо не відвідувати заняття в коледжі або в університеті? Вам почнуть приходити листи-ремайндери, нагадування, тобто, що у вас впав атенденс, тому що ваш атенденс буде в лайв режимі рахуватися в кожному університеті. Відвідуваність, типу. Так. Тобто вони будуть бачити в співвідношенні відсотковому, тобто вам потрібно в переважній більшості університетів це 80%. В момент, коли ви опускаєтесь нижче, ніж 80%, у вас є 2 варіанти. Принести в супорт-тім в університеті якісь докази того, чому ви там не були. Тобто це може бути справка з GP, це можуть бути квитки на літаки, що ви кудись літали в зв'язку там з певними обставинами. Тобто багато чого. Там є великий перелік. Якщо вони будуть вважати це поважною причиною, вони, тобто університет, вони це вам не включать відвідуваність. Тобто у вас відвідуваність буде на хорошому рівні. І якщо це просто мене немає, я не ходив, прийшов на екзамен, ну це перший семестр.
До побачення. Тобто, я так зрозуміла, що можуть виключити з університету за те, Не що можуть виключити. виключать з університету. І як це впливає на Student Finance на початку і потім? Ви все рівно будете в кредиті за повну суму. Мгм. Незалежно від того, що вам за перший семестр заплатили вам мейтенсу, там, допустимо, лише 4 тисячі фунтів, і вашому університету за ваш курс заплатили лише перший пеймент в сумі там, 2300 фунтів. По закінченню року, незалежно чи ви його закінчили, чи вас виключили, HMRC вам порахує повну суму. За рік, Тобто в типу? розміру 9250 фунтів і там повного мейтенсу, який ви попросили. Тобто, навіть якщо ви це не отримували, 100%. але окей. Макс, дивись, ти сказав, що ці університети, з якими ви співпрацюєте, це не Russell Group, це не Oxford, Cambridge. Можеш, будь ласка, навести приклади цих університетів? Може, там люди не знають, думають, що це якась бурса, взагалі. Тобто, що це за університети? Чим вони хороші, чим вони не дуже хороші і так далі. Можу. З кожним вступним вікном список цих університетів він змінюється. Тому станом на зараз, на травень-червень, у нас вже відкрите вступне вікно. Можу точно відмітити, це University for the Creative Arts. Також його підрозділ називається LCCA – London College of Contemporary Arts. Це для творчих людей, це графічний дизайн, це люди, які займаються, в принципі, творчими професіями. Ви можете там знайти дуже багато курсів, які будуть підходящими саме для вас. Можу відмітити Anglia Ruskin University, дуже хороша локація, кампус знаходиться на Canary Wharf. East India Station, хто користується DLR в Лондоні, це дуже практично і дуже комфортно в плані добирання. Дуже хороший новий кампус і також дуже великий вибір курсів фінансової галузі. Тобто це один з таких топів, в принципі, до UCA, до University for the Creative Arts. Чесно вам сказати, є також Arden University, який я, в принципі, не можу ні рекомендувати, ні відмовити вас від нього. Він хороший, так, звичайно. Як на мене, трішки там завеликі вхідні в них вимоги, але вже як є. І потім безліч, кого цікавить construction, є Global Banking School. Це я говорю на прикладі Лондону, тому що, напевно, переважна більшість глядачів це будуть люди, які проживають в Лондоні, можливо, десь біля Лондона, можливо, планують переїхати в Лондон. Тому що самі більші можливості ви 100% знайдете в Лондоні. І, в принципі, наша пропозиція, вона базується на Лондоні. Є також там Кардіф, Свонсі, Манчестер, Ліверпуль, Норгемптон, Лідс, Лестер, але це такі поодинокі курси, і, в принципі, там вибору як такого сильного нема. Вся база в Лондоні. І якщо торкатись теми констракшена, це Global Banking School, є 3 кампуси в Лондоні, тобто кому зручно, Вемблі, Стратфорд, Лондон Брідж, тобто ви можете знайти підходящий для вас з ідентичними курсами. Всюди по-різному, і всюди вони вимагають від вас лише одного – це відвідування. Це та база, яка буде у вас в кожному університеті, незалежно, чи це буде Russell Group, чи це буде топовий університет, чи middle, чи це буде якийсь там простий університет. На рахунок бурси, не можу вам нічого сказати, класне слово, але бурса тут вона не підходить, тому що вони всі вам будуть давати диплом про вищу освіту в Великій Британії, бакалаврат. Тобто, можливо, кампус, бурса в кожного різне поняття і сприйняття. Тому я не знаю, до чого конкретно прирівнювати слово бурса. Є кампуси кращі, є кампуси гірші. Тому я завжди раджу, як мінімум, відвідувати сайт, тому що на сайті ви можете в 3D подивитися там кампус, подивитися бібліотеку, подивитися accommodation, тобто якщо університет надає вам проживання. Ви це все можете побачити в інтернеті. Тому, в принципі, переглянути попередньо його, воно вам точно не заважає, щоб ви розуміли, куди ви йдете, щоб ви не будували для себе якісь там великі висоти, потім йшли і розчаровувались, або навпаки. Тому, в принципі, краще знати, куди ви йдете від самого початку. Ми весь цей список університетів можемо надати. Ви можете ознайомитись з ним, ви можете попередньо навіть поїхати на якийсь open day, подивитися, як це все виглядає зсередини, ознайомитись з цим всім. Це також немає проблем. Всі університети, вони, в принципі, публічні. Ви можете зайти, подивитися, відвідати. Окей. Процес подачі документів не є складним.
Процес залежно в який час інтейку, тобто в який період інтейку вступного вікна ми будемо з вами подаватися. І також все залежить від кількості слотів, тому що не завжди в нас є безлімітна кількість слотів. Тобто багато хто говорить, там університети не топ-рівня, окей, але не забувайте, що навіть в університети не топ-рівня у вас немає безлімітних слотів. Тобто все рівно є обмежена кількість місць, хто може піти на навчання навіть в університети не топ-рівня. Найкраще, моя порада, найкраще це робити на початках інтейку, на початках вступних вікон. По-перше, ви швидше отримуєте свій офер. По-друге, офер, окей, поясню, офер – це запрошення на навчання. Є два види оффера. Тобто спочатку йде збір документів, подача документів, вибір університету, подача документів. Далі у нас йде інтерв'ю, і після цього ми можемо отримати Так. офер. Якщо ми його... Офер ви отримаєте Пас. conditional після того, коли ми відправили документи, зареєстрували вас на порталі, вам дають conditional offer. Тобто це опис про ваш курс і всі деталі вашого курсу, ваші модулі, ваш графік цього курсу. Тобто ви це все можете знайти в цьому офері. Це як лист ознайомлення для вас, куди ви вступаєте. Але він називається conditional. Після того, коли ви здали інтерв'ю і ви підходите університету, університет вам відправляє unconditional offer. Тобто вже безспірний лист запрошення на навчання, який вам потрібно або прийняти, або відмовитися. Бо навіть після проходження інтерв'ю і навіть після отримання цього листа все рівно вибір зберігається за вами. Тобто, допустимо, ми можемо подати вашу заявку на 3 курси різних, в 3 різних університети. І ви отримаєте 3 unconditional offer. Вибір за вами, куди ви хочете вступити. Просто ці всі університети пропонують вам місце навчання в їхньому закладі. Якихось 2 ви відмовите і 1 ви погодите. Тому чим скоріше це зробити на початку вступного вікна, тим швидше ви його отримаєте, і тим швидше ми можемо робити аплікацію на ваше фінансування, так як аплікація на фінансування від моменту подачі до моменту одобрення, вона займає 6-8 тижнів. Знову ж таки, є кейси, коли люди це отримують за 1 тиждень, є кейси, які люди отримують за 4-5 місяців. В принципі, для цього і існують такі агентства, тому що ми такі не одні, нас таких дуже багато, і ми надаємо людям, в принципі, ми стараємося надати людям найкращий сервіс. І для українців зараз в Великій Британії всі ці можливості, вони абсолютно відкриті до самого кінця. Тобто ви можете абсолютно всю інформацію побачити, знайти, відчути її. Тобто воно все є у вільному доступі. Вже є дуже багато людей, українців, я маю на увазі, які навчаються тут вже і на 2-му, і на 3-му курсі. Є попередньо багато українців, які вже закінчили тут навіть Master's Degree, і є люди навіть, які на PhD навчаються, тобто це аспірантура. Це все є. Потрібно, якщо ви хочете знати фідбек конкретно про ці ситуації, я думаю, що варто слухати отаких людей, хто пройшов цей шлях. Люди, які не навчались, від них послухати, що це круто чи це не круто, це трішки не професійно, я думаю, навіть це не. Тоді хочу попросити людей, які навчаються в університетах або вже закінчили, можете поділитися своєю думкою в коментарях. Але, будь ласка, давайте лише ті, хто дійсно навчається, а не хто там щось чув від знайомих, тому що таких кейсів теж багато. Дякую. Добре. Я ще хотіла тебе запитати, така цікава ситуація, наприклад, там людина вступає, так, і я знаю, що ти допомагаєш, тобто, як і, в принципі, всі агенції, оформлювати student finance. Але, наприклад, людина не довіряє, думає, що ти забереш її гроші, так? Тобто, що ти радиш цим людям і як взагалі виходити з цієї ситуації? Окей. Я просто зараз пробую згадати кейс, щоб конкретно на якомусь прикладі вам це сказати. Дивіться, це, в принципі, штука індивідуальна. Student Finance, це ваш особистий кабінет, так далі, так далі. Все буде прив'язано до вашого insurance number. Тобто він у вас є один, і він індивідуальний, і він належить тільки вам. Незалежно, який номер карти ви прикріпите в вашому кабінеті Student Finance, гроші не підуть без вашого дозволу.
Тобто, допоки не пройдуть всі етапи перевірки і це все не складеться разом, Student Finance нікому ніякі кошти не переведе. Тобто свою карточку я прикріпити комусь не можу? Ви можете це прикріпити, просто вам це нічого не дасть. Бо вони мечать, типу, що до чого банк прив'язаний до якого National Insurance і який у вас, правильно? Звичайно. Тобто це просто буде виглядати там для мене чи для вас, бо ви це бачите поверхнево у своєму кабінеті. Але за цим кабінетом проходить дуже багато етапів перевірки. Тому, коли ви заповнюєте, наприклад, чи ви, чи я, коли ми робимо Student Finance, у вас завжди з'являється блок Actions to Complete. І коли ви навіть вказали вже всі дані про свій імміграційний статус, про свої банківські деталі, у вас все рівно буде тільки після заповнення аплікації, у вас буде писати, що це not complete. Not complete тільки через те, що ви не пройшли ще етапи цієї верифікації. Тобто ви дані дали, тепер ваші дані будуть звірятися з даними кредитних агенцій, з даними банків, з даними хоум-офісу. І тільки після цього, коли ви будете верифіковані в всіх цих базах даних як окей, вони дадуть вам approved. І тільки після цього цей Student Finance піде. Чому, дуже важливо, чому агентству варто довіряти в плані оформлення Student Finance? Тому що Student Finance – це дуже делікатна штука, яка займає дуже багато часу. Навіть коли вона оформлена ідеально. Коли ви допускаєте помилки, Student Finance починає задавати вам дуже-дуже багато запитань в плані, чому ви так відповідали попередньо. Тобто, завжди ви повинні розуміти, що якщо ви зробили першу аплікацію з якоюсь помилкою, вам не вдасться просто видалити першу аплікацію, зробити іншу. Воно так не працює. Вам потрібно буде в другій аплікації пояснювати, чому ви першу аплікацію зробили так. Відповідно, це буде займати час для нас і для вас. Допоки аплікація не буде approved, ніхто не отримує коштів. Ні ваш університет, ні ви, абсолютно ніхто. Навіть агенції. Навіть агенція. Тобто це... Я вважаю взагалі, що якщо це компетентні люди, віддайте цю справу їм в руки. Ви можете самі створити свій кабінет, ви можете зробити там байдуже що, як ви це вважаєте за потрібним, окей. Але агентства несуть відповідальність. Я зараз говорю там про конкретно відповідальні агентства, яким ви надали попередню згоду на використання ваших документів, де ви знаєте, що це точно там легальне агентство. Тобто я не говорю там про агентів, яких ви знайшли десь там на вулиці і дали їм свій insurance number, і ви там робили. Тобто люди і в таке також потрапляють, але мова не про це. Я попередньо запрошував завжди всіх своїх студентів безпосередньо в офіс, і ми проходили етап від створення самого кабінету до подачі самої заявки разом. Тобто був сам безпосередньо студент, який бачив всю цю аплікацію, він її будував просто із моєю допомогою. Я вважаю, що це найкращий варіант. Якщо в людини немає можливості на особисту зустріч, тобто там приїхати в офіс чи відвідати, наприклад, якийсь заклад, де ви можете це зробити, це можна зробити в онлайні також, тобто це також не проблема. Все прив'язується до вашого імейла, до вашого контактного номера телефону, і без вас ніхто нічого не зробить і не змінить, і без вашої згоди нікому нічого ніколи не піде. Тобто можете бути спокійні. Компанії великий офіс, тобто скільки тут людей працює приблизно, а взагалі скільки людей працює над однією аплікацією, щоб люди не думали, наприклад, що це все так просто. Дивіться, в офісі взагалі на Home Student Market, тобто на людей, які вже мають статус в Великій Британії, працює порядка 50 людей. Це різних національностей на різні ринки, тобто ці люди працюють. Також є інтернаціональний офіс для людей, хто хоче поступити з-за кордону в Велику Британію. Це є окремий департамент людей, які займаються візами, візовою підтримкою, оформленням всіх документів, знаходження житла і навіть оформленням білетів, тобто цих квитків на переліт сюди безпосередньо в Велику Британію. Однією аплікацією, якщо ви звертаєтесь там до агента і до моменту поступлення, за вашою аплікацією, я думаю, що це десь порядка 70 людей буде слідкувати, і кожна людина на певному етапі буде вносити свої коригування в цю аплікацію, щоб ця аплікація отримала success і перейшла далі. Отримала success і перейшла далі. Тобто це все крок за кроком, який потрібно будувати, і потрібно все робити правильно, тому що попередній крок, якщо зроблений буде з помилкою, він не дасть вам можливості перейти в наступну стадію.
Тому тут дуже важливо розуміти, що всі дії, які робить компанія, вона робить за попередньою згодою з вами. Ви ніколи не даєте нікому там свої документи без дозволу. Ви ніколи не йдете кудись туди на якийсь курс, який вирішили за вас. Вам тільки радять. Вибір і останнє слово завжди за вами. Ще є, пару питань, а одне із них, воно стосується, воно таке, знаєш, зараз викликали невеличкий резонанс через блогерів, конкретних. Чи обов'язково приховувати вищу освіту в Україні? І що буде, якщо її приховати, і якщо її не приховати? Що саме мається на увазі під словом приховати? Я думаю, що не вказати, що вона є. А у вас є вимога вказувати, що вона є? Бачите? Так само ви. Ви ж не знаєте, які вимоги. Ці вимоги ви можете переглянути, наприклад, на сайті університету, або, наприклад, ви можете це зробити вже безпосередньо з вашим студент-офісером, хто буде вашим радником. Є університети, які просять показати попередню кваліфікацію. Особисто Student Finance дуже цікаве і дуже тонке питання. Student Finance питається про вашу кваліфікацію в Великій Британії. Підкреслюю, у Великій Британії. Чи вона вища, чи вона середня у Великій Британії. Ваш український бакалаврат, ваша магістратура за $3000 нікому не цікава, повірте мені. Абсолютно. Чи можуть вони перевірити? Перше, в цьому немає ніякої потреби. На даний Тому що момент. немає вимоги, правильно? 100%. Друге, чи можете ви вступити, навіть якщо ви даєте цю інформацію? Можете, звичайно. У мене особисто є кейси, де люди на інтерв'ю казали, що в них є магістратура, тобто Master's Degree в Україні, і їм запропонували офер. Їм це не цікаво, повірте. Уряду Великої Британії, давайте я вам наведу такий приклад. Дуже багато, наприклад, є людей з Європейського Союзу, хто проживає в Великій Британії, хто отримав сеттл статус ще до Брекситу. Ці люди отримували також вищу освіту в своїх країнах, в Румунії, в Італії, в Польщі, в Німеччині, тобто в своїх рідних країнах. І вони, коли вступали тут, вони всі отримують Student Finance, вони всі навчаються. Коли Британія була частиною Європейського Союзу, в них була абсолютно одна база по освіті. І це сама більша помилка, хто так думає. Тому що ніякої бази не було. Точно так само, як не було спільної валюти. Точно так само, як не було спільного керування автомобілем по тій самій стороні, що в них. Британія – це взагалі інше, це різне. Не прив'язуйте ніколи, нікуди Британію ні до чого. Тобто тут є свої закони, і людей цікавить конкретно ваше навчання у Великій Британії. Їх це цікавить тому, що вони хочуть дати і можуть дати вам кошти, але вони хочуть знати, чи попередньо ви вже тут навчались, чи попередньо у вас є якась кваліфікація. І знову ж таки, всю цю інформацію ви можете знайти на сайті Student Finance, Repayment, Loan, і це все написано. Багато хто там вказує, там є речення на сайті Student Finance, просто залежно, як ви його будете трактувати, це речення. Хто хоче побачити, що я повинен вказати, вказуйте. Але навіть якщо ви вказуєте, ви все рівно підете на навчання, воно не забороняє. Окей, але може бути таке, що якщо людина, наприклад, там на інтерв'ю в університет скаже, що в неї є вже освіта в Україні, а їй можуть, наприклад, не дати офер якраз через цю причину, чи вони не вказують причину? Воно може так бути, якщо ви, наприклад, агентству скажете, що у вас немає інтерв'ю, і вся ваша аплікація побудована на інформації, що у вас немає попередньої кваліфікації, а потім ви йдете на інтерв'ю і говорите зовсім інше. Тобто нестиковка призводить вас до того, що вам дають відмову. Тому до всіх студентських радників, абсолютно до всіх, я пропоную там майбутнім студентам, абітурієнтам ставитися як до своїх юристів. Це люди, яким ви повинні говорити правду. Ви повинні говорити правду в плані ваших документів, ви повинні говорити правду про ваше минуле, про вашу кваліфікацію, маю, не маю, можу, не можу, хочу, не хочу. Тобто ця людина буде представляти ваші інтереси потім на порталі. Окей, ще таке питання.
чи потрібно тоді підтверджувати цю освіту? Якось, не знаю, офіційно в Британії. Але тоді питання, якщо ви її підтверджуєте, то, напевно, навіщо тоді вам іти вчитися, якщо... Ви можете її підтвердити, ви можете скористатись сайтом ENIC, ви можете це зробити без проблем. Що це вам дасть? Чесно вам сказати, без поняття. Не маю ні одного кейсу, коли це людей кудись, можливо, підтягнуло. Все рівно британські роботодавці будуть вважати, що це освіта не в Великої Британії, тобто це буде диплом, який... Важливо розуміти, що це просто прирівняння. Вони не дають вам британську кваліфікацію, британську акредитацію. Це просто прирівняння, що цей ваш сертифікат, конкретний там диплом, він відповідає акредитації англійської системи освіти, наприклад, Level 5, не більше. Чи ви стали холдером англійського диплому? Ні. Чи до вас почнуть краще ставитися роботодавці? Та ні. Чи ви виграєте конкурс на ринку конкурентів? Також ні. Макс, а ще таке питання постійно у наших студентів, точніше, потенційних студентів виникає, там в мене віза там закінчується, наприклад, через 2 роки, а я хочу піти на 4-річний курс. Як бути в такому випадку, що гарантує або що там нам говорить британський уряд? Всі, в принципі, останні новини ведуть нас на сайт британського парламенту саме, тому що поки що ще офіційної інформації на Gov.uk нема, але парламент, це як попередня згода, вже вони її ніби прийняли, уряд, що всі українці, хто став студентом, вони будуть мати можливість закінчити свої навчальні заклади на тих правах, які їм надали станом на перший день студентства. Тобто, що це мається на увазі? Якщо у вас віза закінчується за 2 роки, а курс ваш 4-річний, ви все рівно будете закінчувати свій курс, ви все рівно будете перебувати тут і будете мати ті самі права, які ви маєте станом на сьогодні. Яким чином це буде проходити, вони ще не прийняли рішення. Тобто немає конкретної процедури, чи це буде перехід на студентську візу, чи це буде просто екстеншн, тобто подовження вашої поточної візи. Чи це буде, можливо, якась інша спеціальна схема для людей, які будуть навчатися, цього ще немає. Але я думаю, що так як ми всі живемо в 21 столітті, столітті інтернету, як тільки це анонсують, це всі будуть бачити, і це вже можна буде робити і подаватись на всі ці схеми, тому що так як з українською схемою, це все буде відбуватися на сайті Gov.uk, і я думаю, що вже безпосередньо, коли ви будете студентом даного там університету, ви можете звернутися безпосередньо в супорт, тому що ми не є міграційними офіцерами, які будемо надавати безпосередньо вам підтримку при оформленні візи. Ви повинні звертатися, знову ж таки, до акредитованих людей, до компетентних людей в цій справі. Цими людьми це буде Admission і Support Team в вашому навчальному закладі. Лише, от я розумію, да, що ти там нікому не радиш або там радиш, але от як би ти от вважаєш, чи там просто зараз багато людей запитують, типу, чи варто мені там перейти на студентську візу? Тобто краще в цьому випадку, наприклад, щось робити, чи нічого, поки не робити, поки що немає цього рішення? Моя особиста думка, якщо ви плануєте навчатися тут на фулл-тайм курсі, тобто на 4-річному навчанні, ви можете ні на що не переходити. В принципі, я сам так роблю, я вам говорю на своєму досвіді. Ви можете навчатись, тому що ви точно знаєте, що свій курс ви тут закінчите. Це, що говориться, що українцям це не рахується в статус, так далі, ще поки що нічого не відомо. Ніхто не знає, які будуть теми, схеми, варіанти, можливості далі. Тому говорити ні про що також не варіант. Поживемо, побачимо, як буде, так буде, які будуть можливості, що британський уряд дасть, що британський уряд не дасть. На студентську візу, звичайно, ви можете прийти навіть сьогодні, просто це вже ваш особистий кейс, де ви маєте звертатися в університет, звертатись до міграційного агента, тобто проходити весь цей шлях з ними, тому що... Ну і наскільки я зрозуміла, на сайті парламенту якраз пишеться, що навіть якщо українець по схемі або просто який вже навчається як home student, він перейде на студентську візу, то він все одно буде закінчувати як home student. Звичайно, звичайно. Ваші права зберігаються з вашого першого дня. Тобто, якщо ви вступили як home student, ваш статус буде вам приділений на протязі 4 років. Тобто ви отримуєте home student на 4 роки.
незалежно коли закінчується ваша віза. Ну так. Тобто я так зрозуміла, що є така можливість перейти на студентську, але ще також невідомо, що вони запропонують Звичайно, далі. ви можете і на skilled worker перейти, і на студентську, на візу талантів, на бізнес-візу. Всі можливості абсолютно у вас є. Залежить від вас. Чи потрібно це робити? Тобто, зараз? якщо це прирівнювати до української схеми, так з української схеми ці роки не рахуються станом на зараз. Ніхто не знає, який буде кінець української схеми і чи буде він взагалі. Тому, якщо торкатись навчання конкретно, і коли ви поступаєте з українською візою, тому що багато людей задається цими запитаннями, якщо я вступаю сьогодні, курс 4 роки, віза закінчується через рік. 100% у вас виходить гап в 3 роки. Тому не переживайте, будьте спокійні, це вже анонсовано. Ви свій курс ви точно закінчите, 4-річний, і 100% ви отримаєте тут диплом. Це знову ж таки сайт парламенту, Велика Британія. Будь ласка, заходите, ознайомлюйтесь, це все є написано в вільному доступі, і можете самі переконатись в цьому. Так, дякую. Останнє питання, тому що у нас також є люди, наприклад, які не готові вчитися ще з нуля 4 роки. Їх, в принципі, влаштовує те, що у них вже є там бакалаврат, і вони просто хотіли б отримати магістратуру, тому що, по факту, буде, роботодавці будуть дивитися на їхній останній диплом, а не в цілому на всю їхню освіту, яку вони проходили. Тому вони хочуть на базі свого українського бакалаврату отримати магістратуру, так? По-перше, як це працює і чим відрізняється магістратура і бакалаврат в Британії? Перше, у вас в дипломі про магістратуру буде вказаний, на базі чого ви його отримали. Тобто у вас буде попередній бакалаврат вказаний. Якщо він буде не Великобританії, тобто не акредитація Великобританії, це також буде у вас вказано в дипломі. Тобто, якщо у вас є можливість побудувати свою освітню кар'єру там в плані бакалаврат і магістратура тут, це буде дуже круто. Тобто тоді ви маєте фору на ринку. Для людей, які просто хочуть магістратури, можливо, в них вже є, наприклад, роботодавці, є великі компанії, які також надають хороші робочі місця, їм просто потрібен диплом про кваліфікацію. Також це є. Це може бути річний курс магістратури, також магістратура може бути онлайн, але у вас всі ці записи, це все буде за вами збережено. Тому тут залежить від того, що ви хочете і куди ви цілитесь. Тобто, якщо ви вже перевели цей диплом в Еніку, навіть скажу вам більше, якщо ви вже перерівняли свій диплом тут до англійської акредитації по Еніку, навіть в такому кейсі ви також можете вступати на бакалаврат в Великій Британії. Тобто все одно починати з нуля, так? Залежить від вас. Ви можете. Я просто веду вам до того, що ви маєте можливість вступати на бакалаврат. Дуже багато людей будує самі собі грані, де ми не можемо вступити. Ми дивились відео, ми чули від когось, ми знали від когось. Це абсолютно не так. Вам дали цю можливість, вам просто потрібно прийти і розказати ситуацію. І вже виходячи з ситуації, буде видно, куди ми можемо піти. Просто ця ситуація може звузитись, ця ситуація може розширитись. Все залежить від ваших персональних даних, від вашого бекграунду, від вашої освіти. Є вона, немає її. Старше ви чи молодше, в Лондоні ви чи не в Лондоні. 30 років чи 50 вам років. Тобто це дуже багато критеріїв. На рахунок людей, хто хоче вчитися 1 рік, так, без проблем це є. Але я думаю, що це вже люди, які конкретно оприділилися, що це буде мастерс. Тим більше на мастерс дегрі ви, якщо торкатись теми student finance, ви не будете отримувати maintenance loan. Тобто у вас буде максимально для Лондона 12 тисяч фунтів. І з цих 12 тисяч фунтів це буде один пеймент, і з цих 12 тисяч фунтів ви будете оплачувати свій курс самостійно, незалежно від того, скільки він коштує. Чи більше, чи менше. Тобто магістратура коштує не однаково всюди, так? Тобто не так 9,250? Звичайно. Окей. Тобто може щось і лишитися, може ще й доведеться доплатити. Може доведеться доплатити, вірно. Да. Макс, в принципі, в мене на цьому основні такі, в цілому питання закінчились. Да, дякую тобі дуже за твій час. Я думаю, що це було супер чесно, супер корисно. Да? Тобто ми розповіли людям так, як ми це знаємо, так, як написано на Go, точніше, так, як ти це знаєш, і так, як написано на Go.uk. Ось тому, може, ти хочеш просто щось останнє додати? Да. Як підсумок? Да.
Дуже дякую тобі за твій час, дуже дякую за ідею цього інтерв'ю. Що би я хотів додати, так це я би хотів вам побажати впевненості в собі. Я би хотів, щоб ви довіряли офіційній інформації, навіть дивлячись зараз наше відео, якщо ви вже там дійшли до цього моменту, значить вам це цікаво. І просто для підтвердження ось всього вище сказаного, ви ідіть все рівно на офіційні сайти і перевіряйте. Інформація, вона не постійна, тобто вам завжди потрібно переконуватись в актуальності цієї інформації. Тому моя вам порада, як людям, які знаходяться в імміграції, люди, які знаходяться в дуже конкурентно спроможному суспільстві, довіряти акредитованим людям в певних запитаннях. Тобто, куди би ви не звернулись, вам потрібні люди, професіонали, які будуть займатися своєю справою. Тобто, якщо ви працюєте на результат, а всі ми йдемо до певного результату, я бажаю вам знайти правильних людей і добитися своїх вершин і своїх мрій, і щоб все було окей. Ну, і хочу додати, так, якщо ви хочете все ж таки вирішити для себе вступити, і вам, наприклад, ви вирішили вступити саме через агенцію, да, то там наші двері завжди відкриті. Так? Тобто я залишу посилання на форму під відео, де ви можете залишити свою заявку, і команда вас проконсультує по всім питанням вступу. Ви навіть на цьому етапі зможете відмовитись, якщо вам щось не підійде. Ось тому так, приймайте рішення самі, да, не слухайте тих, хто вам обіцяють якісь там золоті гори. Так? Ви тепер маєте базу, на якій будувати ваш вибір. Ось тому дякую вам за увагу.